Українські бізнес-ралії, а також про роботу Ради бізнес-омбудсмена будемо говорити далі з економічним експертом. Наш гість Денис Долинський. Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Тож, власне, чи потрібні такі органи в Україні? Як ви оцінюєте їхню користь чи не користь? Прошу. Я вважаю, що в Україні такий орган дуже потрібен. Зважаючи на те, що стільки скарг з року в рік вони не стають меншими, а іноді, навіть якщо дивитись по квартальній статистику, то більше. Близько 10% по третьому кварталу, якщо зрівнювати 2019 з 2018 роком. Тобто є ріст звернень, і на ці звернення треба реагувати. Тим більше, більшість звернень, як ми вже почули в сюжеті, це 60% десь податкові, 10% – це конкретно правоохоронні органи, їх небажання та взагалі їхня протиправна діяльність проти малого та середнього бізнесу. Ну, а також Мін'юст. Оці три проблеми, які треба обговорювати, їх треба вирішувати. І навіть в тому законі новому, який зараз пропонується, якраз ми можемо обговорити ті речі, які можна там змінити, посилити для того, щоб ця рада працювала ще ефективніше. Які речі можна змінити і посилити? Ну, наприклад, дивіться, бізнес-омбудсмен має на сьогодні дорадчий орган, правильно? Він не має там обов'язковості виконання, скажімо так. Угу. Тим більше, коли, наприклад, підприємець отримує рішення суду, бізнес-омбудсмен, якщо до нього звертаються, кажуть, наприклад, податківці не користуються цим рішенням, вони його не виконують. Що треба робити в такому випадку? Бізнес-омбудсмен дає свою пораду, пише листа куди? В податкову і пише, будь ласка, виконайте рішення суду, то ми будемо скаржитись до президента і прем'єра. І також роблять всі підприємці, малий бізнес та середній бізнес. Але так воно не може працювати, розумієте? Ну, якщо рада бізнесмена щось рекомендує, то, мабуть, правоохоронні органи мають це виконувати. Якщо вже встановлений факт порушень. Розумієте? Тобто Рада бізнес-омбудсмена встановила факт порушення. Так. Вони пишуть свої звернення, рекомендації. Так. Податкова тоді робить все правомірно, правильно, але відповідальності за те, що було неправильно, не несе. Не несе. Так, і немає ніяких у них, знаєте, доган, нічого не отримують. Тобто працювали, як і працюють. На сьогоднішній день це повністю треба змінити. Взагалі, я вважаю, що, наприклад, податкова міліція сьогодні в нинішньому стану в Україні, вони не мають права взагалі працювати і ніколи взагалі бути в Україні більше. А податківці, вони мають працювати як статисти. От вони мають рекомендувати, а не навпаки, як рада бізнесмена рекомендують. Розумієте? Це треба змінювати. Тому що сьогодні податківці для бізнесменів це взагалі якесь зло. 60% звернень – це неправомірні дії податкової. Це про що свідчить? Про те, що податкова корумпована, чи про те, що податкове законодавство недосконале? Розумієте, люди, які там працюють, вони працюють багато років в одній системі. А система працює так для того, щоб малий і середній бізнес постійно трусити. Вони не працюють на те, щоб бізнес розвивався і платив більше ще податків, ще більше стимулювати на бізнес. Податкова працює навпаки – віджати, забрати, заблокувати, щось не дати чи арештувати. Ну, звісно, це ж от в українських традиціях, коли щось добре розвивається, держава мусить туди втрутитися своїми регуляторними лапами брудними. Так, а має бути все навпаки. Податкова може там подивитись звіт і сказати, ви знаєте, ви тут не доплатили податки, там, перекомодувати. А давайте ми, там, наприклад, зробимо вам якісь пільги там, да, на рік. А в слідуючому році, якщо ви ваш бізнес буде зростати, будь ласка, заплатіть більше податків. Тобто вони мають якось стимулювати і збирати рівно податки. А сьогодні податкова, я ж кажу, це якийсь репресивний орган. Ну так не може бути. 60% звернень – це податкова. Ну, я вибачаюсь, але так воно не працює. Ви заговорили про законодавство. І, власне, наскільки я розумію, що у бізнес-омбудсмена не вистачає повноважень. Ні, їх взагалі практично немає. Вони можуть тільки рекомендувати на сьогодні. Може лише рекомендувати. Як це можна змінити? От днями Комітет парламенту з питань економічного розвитку рекомендував, власне, парламенту не підтримувати у другому читанні, відхилити законопроєкт 0944 про установу бізнес-омбудсмена. Його в першому читанні торік схвалили депутати попереднього скликання. Нинішні парламентарі мають намір напрацювати новий. Що має бути у цьому документі і чому відмовляються від того напрацювання, яке вже є? Я думаю, що треба його посилити. Цей офіс має працювати більш ефективніше. І я ж кажу, що в нього бути мають важелі, якісь юридичні важелі. Ну, яких конкретно повноважень, на вашу думку, не вистачає? Ну, наприклад, перевести з рекомендаційної якоїсь до виконавчої.
Ну, тобто, якщо Рада бізнес-омбудсмена постановила якесь рішення, наприклад, до правоохоронних органів, яке, може сказати, не дуже суттєве рішення, яке впливає на організаційну роботу підприємця, не на фінансову, а на організаційну, мають бути виконання, наприклад, зразу, без рішення там суду. Можна так зробити? Можна. І буде менше навантаження, до речі, на суди. Тому що є дуже дрібні питання, ну, підприємці вимушені звертатись до суду по цим питанням. Скільки часу потрібно, щоб напрацювати новий законопроект, і він був ухвалений? Ну, дивіться, новий законопроект не проблема напрацювати навіть 3-4 місяці. Потім його треба ще погодити. Потім після погодження імплементувати. А цей все час скарги зростають, зростають і зростають. Цього року це реально зробити? Цього року це реально. Це можна зробити буквально в другому вже кварталі. Якщо буде, ну, таке бажання у наших парламентарів, правда, щось зробити для підприємців, вони це можуть зробити. І вони можуть зробити те, що той законопроект, який розробляла разом з податковою голова Мінфіну, пані Маркарова, його треба негайно змінити. Його приймати не можна, тому що в тому законопроекті, про який йдеться, фіскалів роблять ще сильнішими. Тобто, будь-який працівник фіскалів... І кількість звернень до бізнес-омбудсмена може зрости? Буде ще більше, буде в два рази більше, я вам це гарантую. Тому що кожен фіскал може прийти на підприємство чи до підприємця і сказати, ви знаєте, оця операція, я вважаю її, що вона нікчемна. Все, виписує, і ви йому вже не треба це по закону буде доказувати нікому. Він вам виписує акт, і все, ви зразу цим актом куди йдете? До суду. Це буде куча з нових звернень, куча судових рішень, куча заяв. Це повністю треба змінити, тому що це не стимулювання економіки і бізнесу. І про цифри, про прямий фінансовий ефект, який наводять в Раді бізнес-омбудсмена – 1646 скарг торік надійшло до українського омбудсмена, і прямий фінансовий ефект оцінили у більш як 4,5 мільярди гривень. Звідки вони беруть взагалі такі цифри? Це те, що бізнес не втратив, чи це те, що бізнес податківців повернув? Яка природа походження от таких цифр? Це можна сказати ризики. От дивіться, взагалі з 2015 року загальна сума близько 18 мільярдів гривень. Ви вдумайтесь, 18 мільярдів гривень правоохоронна система хоче віджати, можна так сказати, у малого і середнього бізнесу. Це нонсенс, це не стимулювання. Це бюджет якого міста українського? О, я не знаю, ну маленького точно. Маленького точно, ну взагалі сума 18 мільярдів – це ці гроші, які могли потратити бізнесмени, можна сказати, на розвиток, сплатити більше податків, збільшити накопичення пенсійного фонду. Там, заплатити за інфраструктуру, ну ці гроші, які б могли в майбутньому ще бути збільшені мультиплікатором та не дійти до бюджету. Ну це з 2015 року, за час діяльності загалом Ради бізнес-омбудсмена. Загалом. Так в який спосіб ця Рада бізнес-омбудсмена дозволяє підприємцям заощадити ці 18 мільярдів за весь Рада час? Бізнесмену пише скаргу на дії правоохоронців. Коли правоохоронці бачать таку скаргу, вони починають трошки хвилюватися. Все-таки це хоч і дорадчий орган, але він має політичний, можна так сказати, вплив. Тобто зиск від роботи є? Так. Ну, якщо 90% від цієї роботи бізнес-омбудсмена є успішною, то ці гроші потім людям повертаються, можна сказати, які заблоковані там податківцями, Мін'юстом, чи правоохоронними органами, чи щось конфісковано, розумієте? Потім ці гроші або майно після звернення бізнес-омбудсмена, воно їм або повертається, або частково повертається. Вони хоч не все втрачають, розумієте? Ще трохи відсотків зі звіту. Найбільше нарікань у підприємців щодо податкових питань – це 60% від усіх звернень. Діями правоохоронних органів невдоволені 13% підприємців, роботою митниці – 5%. Третина від усіх звернень надходить від великого бізнесу. Найбільше ж допомоги просять ті, хто мають малий та середній бізнес і переважно український. Маємо за квартал приблизно 400 звернень. Це багато чи мало? Чому не дуже активно змінюється ця цифра зверненнями? Найменше звернень було в 2015 році, вочевидь тому, що тоді Офіс бізнес-омбудсмена лише починав свою роботу. 400 звернень. Чому скаржиться так? Немає проблем чи все вирішується? Деякі питання вирішуються, як у нас в Україні привикли вирішуватися. Це питання, ну, прямого вирішення з правоохоронними органами. Є така опція, знаєте, допомога друга називається.
Деякі питання вирішуються через Офіс омбудсмена. Деякі напряму йдуть до суду. Тобто вони не скаржаться, вони йдуть до суду і вирішують це питання в суді. Але я вважаю, що повністю правоохоронну систему треба вивести з бізнесу. З великого, з середнього, з малого. Тому що правоохоронці сидять постійно біля бізнесменів і трусять їх за гроші. Постійно їх витрушують це до нитки. У нас не буде працювати нормальна економіка, якщо ми не виведемо повністю всіх правоохоронців. Для цього потрібні нормальні закони. Вони мають вирішити питання на законодавчому рівні. Прийшов новий президент, прийшла команда прем'єр-міністра, яка на сьогоднішній день дуже слабка. Президент каже, що давайте слабшувати цю ланку правоохоронців в бізнесі. Прем'єр-міністр і його команда робить це навпаки. Хоча на словах нібито підтримка така є про бізнес-середовище, бізнес-клімат, інвестнянь і так далі. Давайте інвестиції, давайте розвивати економіку. І разом Маркарова готує закон, яка посилює фіскалів. Президент а каже, ваша оцінка як інвестора, як бізнесмена останні півроку покращився інвестиційний клімат ні, в Україні? Він не покращився. Ну, послухайте, я був в Давосі. Угу. Ми в Давосі всі ці питання піднімали. Перше, що хочуть бачити в Україні іноземні українські інвестори? Перше, це захист. Захист їх інвестицій, право власності. Друге, це виконання рішень судів. І третє, це правоохоронна система, яка сьогодні паралізована. Сьогодні, послухайте, директор Національного антикорупційного бюро, згідно рішення суду, сам корупціонер. Де весна через три неділі? Де посадки? Друга весна вже. Обіцяють інвестиційну няню. Як, на вашу думку, бізнес-клімат в Україні стане більш сприятливим? Як цьому може посприяти бізнес-омбудсмен? Ні, послухайте, це каламбур. Я вам чесно кажу. Робота прем'єр-міністра сьогодні, його кабіну, це каламбур. За цих інвестнянь, я вам скажу, що я три місяці назад зустрічався з прем'єр-міністром і з міністром економіки Міловановим. Ми їм запропонували ввести в Україні, відкрити єдину агенцію інвестиційну, яка працює в Чехії, у Польщі, де працюють близько 270 людей. Це єдине вікно, коли приходить інвестор і отримує весь пакет документів повністю. Він може купити любий собі там проєкт і запустити в Україні, отримавши пільги. А на що мені прем'єр-міністр сказав? Ні, ви знаєте, у нас не така концепція, у нас концепція інвестиційного менеджера. Я кажу, як вона працює? Він мені відповідає, приводьте, от ви інвестора приводите мені, я йому даю персонального консьержа-менеджера. І він 24 години на добу буде з вами працювати. Ми розсміялися, в бізнесі такого немає. Що значить консьерж-менеджер? Є агенція, ви інвестор, хочете вкласти, побудувати завод. Ви приходите, купуєте техніко-економічне обґрунтування проєкту, заводите, вам там дають пільги, там безкоштовно землю, податки на 10 років, там. Ви не платите, вам дають всі комунікації, не ви три роки бігаєте до електроенергії, підключаєте. Все. Так працює у всій Європі, у всьому світі. У нас же ж придумали якусь інвестиційну няню, цього консьєржа. По суті, це рішало, простим язиком, який буде бігати, збирати кошти, щоб заносити тим чи їм чиновникам, щоб вирішувати персональні питання. Віце-прем'єр з економічних питань. Потенційний. Віце-прем'єр з інвестицій. Це також і вже якийсь новий мем. Тому що три місяці назад, коли ми подали до Гончарука і його команди пропозицію про агенцію, ми подали кандидатуру на віце-прем'єра по інвестиціях. На що мені команда прем'єра сказала, що такої посади нема, вона не передбачена і не буде. Вчора, позавчора я знаю, що така посада все ж таки буде, але вже з інвестиційними нянями. Тобто це буде вже батько якийсь нянюк. Кадрові ротації відбуваються по країні, і торік відбулися і в Офісі бізнес-омбудсмена. Зараз його очолює польський політик та економіст Марчін Свінчицький, а до цього орган очолював колишній міністр фінансів Литви Альгідрас Шемета. Як зміна персони вплине на роботу цього органу і чи вплине? Дивіться, я вам хочу сказати, чому запрошують іноземців. Це іноземці для українських різних органів влади, вони їх беруть як для фасаду. Показати красиву картинку. Да? Відкриваємо книжечку, перша сторінка, там дуже красива картинка, іноземець працює, значить це чесно, немає корупції, все прозоро.
Ні, я вважаю, що це не так. У нас багато в Україні своїх спеціалістів, дуже сильних спеціалістів, які можуть займатися цими питаннями більш ефективніше. І не треба ніяких фасадів. Просто не треба друзів приводити до влади і своячків, як набирають там. Ну, у нас, наприклад, міністр юстиції з першим записом міністр юстиції. Друг прем'єр-міністра Гончарука. Так, от давайте як щодо бізнес-омбудсмена. Нова посада, нова людина, яка прийшла на цю посаду. Що це дасть? Без важелі впливу законодавчих, ну, це буде такий же орган, який був. І неважливо, кого ви туди поставите. Ну, який може бути вплив більш там на президента, чи на прем'єра, чи на правоохоронних органів? Це більш такий, знаєте, піар, можна сказати. Я вважаю, що не буде ніяких змін. От ви можете хоч кожен місяць туди нову людину, іноземця, назначати. Все, як працювали, як були скарги, така кількість, так і буде. Тільки буде зростати, якщо будуть прийняті ті закони, які не треба приймати. А чи вбачаєте ви таку свого роду, чи то вибірковість, чи то привілейованість, коли цей орган більше захищає інтереси західного бізнесу в Україні? Ні. Тому що, якщо по статистиці дивитись статистику, офіс бізнес-омбудсмена 87% отримав скарг вітчизняного бізнесу і 13% міжнародного бізнесу. Тобто більшість – це українці, це малий і середній все ж таки бізнес, який найбільше потерпає. Чому? Тому що у них нема, ну, скажімо так, фінансової можливості наняти ну, великі там юридичні компанії, зубастих так адвокатів, які будуть захищати в судах. І для них не передбачені бізнес-няні, судячи з обсягу інвестицій, про які йдеться. Да. Для них багато чого не передбачено, ці люди мають виживати, битися за кожне робоче місце, вони мають битися з податковою, битися за майбутнє своїх дітей. І це взагалі неправильно, коли до бізнесу таке відношення у влади. Хоча нова команда запевняла, що буде все по-іншому. І декларує, постійно говорить, що буде по-іншому, а по факту, юридично, якщо говорити про закони, поки що не так. Чи порадите ви бізнесменам звертатися до бізнес-омбудсмена? І чи є вірогідність того, що скарги будуть розглянуті, і рішення буде ухвалено на користь бізнесу? Я вам скажу, що треба писати бізнес-омбудсмену. Таким чином цей офіс працює, все ж таки в нього є якісь важелі. Все Давайте, ж таки, з якими питаннями туди ефективно звертатися? Ну дивіться, якщо вам податково заблокувала, вам податкову накладну, ось не приймає. Тобто ви не можете цю податкову накладну покласти собі на видатки. Все. Ви пишете листа бізнес-омбудсмену, і він його розглядає і дає пораду податковій, ай-яй-яй, каже, не треба так з підприємцями, це погано. Або якщо податкова не повертає вам НДС. Ось не повертає. У мене особисто був такий випадок, так? Нам податкова блокувала, коли Насіров був тоді головою ДФС, нам податкова не повернула на той час нашій компанії близько 55 мільйонів гривень НДСу. І тільки звернення бізнесом до смене, постійна його робота допомогла частину цих грошей отримати, 14 мільйонів близько повернули. І решту не повернули, але частину вибили. Хоча навіть були рішення суддів, які зобов'язували податково виконувати рішення суддів. Але вони ігноруються. Ось так у нас сьогодні працює ця система, і це треба змінювати. Тому я і хочу, щоб бізнес-омбудсмен був успішніший, щоб у нього були більш сильніші важелі впливу на всі правоохоронні органи. Тому що він захищає вітчизняний та міжнародний бізнес. Все дуже просто. Дякуємо вам за розмову та аналітику. Дякую вам.